В Олександрійців та гостей міста буде унікальна можливість побачити українські обряди та послухати гарні пісні на фольклорному святі «Минувщина». 18 червня о 10-й годині відбудеться третій відкритий районний фестиваль фольклору «Минувщина». Цього року у нас обрядовий цикл «Літні свята» – це зелені свята або трійця, як їх називають, і також ми об'єднаємо Івана Купала. Ну, все, що входить до літнього циклу свят. Минулого року фольклорне свято було на тему стрітення весни. У позаминулому році глядачів познайомили з традицією щедрувати. В цьому році ми плануємо показати обряд трійці, як її святкують, тому що багато хто мало знає сам досконало цей обряд. А якщо почати вивчати його, то там велика маса матеріалу, дуже цікаво. Дещо він схожий з Івана Купала, але є він трішечки по-різному святкується, але в ньому є щось схоже з Івана Купала. У фольклорному святі візьмуть участь колективи з Олександрійського району. Будуть не лише пісні, а й театралізовані обряди. У нас будуть 7 колективів, це вже достовірні дані, 7 колективів, які будуть приймати участь саме фольклорні. Крім цього, буде виступати хореографічний колектив «Вікторія», та за допомогою Народного театру «Малих форм консенсус» буде поставлена театралізація самого обряду, самого дійства. Ми охоплюємо район, особливо це будуть і Михайлівський будинок культури, і Новопраський будинок культури, і Ізмайлівський, Щасливський, Ульянівський, і також у нас буде Палац культури Світлопільський, це українські вечорниці, також будуть приймати участь в такому заході. За словами організаторів, фольклорне свято буде цікаво як для дорослих, так і для дітей. Воно відбудеться у суботу, 18 червня, о 10-й годині в районному будинку культури. Вхід безкоштовний.